Etsy. Які картини шукають та купують на Etsy? Які картини шукають та купують у США? Вітаю вас, друзі! З вами Прохорівська Світлана. У цьому відео звертаю на певні дивні напрямки по картинам і дивимось підказки на Etsy і Google Ads по США. Друзі, погляньте. Картини будинків дуже популярні за кордоном. Цей ключовий запит в Google Ads по США займає від 10 до 100 тисяч у місяць. Вдумайтесь, це дуже, ну, скажімо, популярний ключовий запит. Які нам підказки дає Etsy по цьому ключовому запиту. House painting from photo, картина будинку акварелью, картина будинку на канві, картина будинку подарунок, картина будинку подарунок на закриття будинку, на переїзд. Коли люди переїздять, то вони замовляють картини будинку. І ще мої улюблені варіанти – це картини і портрети собак. Звертаємо вашу увагу. Dog painting custom – потім dog painting from photo, dog painting оригінальні картини, абстракції на канві, потім dog painting on canvas, окремий ключовий запит, а потім, саме цікавий, картина собаки у ванній кімнаті. Ось, можливо, вам видно чи не видно, але це ж також цікавий, ну, на мій погляд, новий напрямок. Що по котам? По котам також, але трішки менш популярно. Є картини котів оригінальні, картини котів під замовлення, і ось що цікавинка, картини котів у, ну, скажімо так, фольклорному стилі, в народному стилі, в сільському стилі. Потім картини котів смішні, фані, і картини котів принти. Ось на це, друзі, вашу увагу звертаю. Плюс дивимось dog portrait від 10 до 100 тисяч, dog painting від 1000 до 10 в Google Ads по США, cat painting від 1000 до 10 тисяч, cat portrait від 1000 до 10 у місяць і house painting від 10 до 100 тисяч. Друзі, ось такі цікавинки, ось такі результати. Якщо ви бачили щось самі цікаве чи дивне, напишіть, будь ласка, в коментарях. Якщо потрібна допомога, книга Etsy SEO 2024 та книга 95 помилок на Etsy стануть вам у пригоді. З вами була Прохорівська Світлана. Гарного вам дня, всього найкращого.